Друзі, усім привіт! Я рада кожного вітати знов на моєму каналі. Сьогодні я би хотіла вам розповісти про гуртожитки в Туреччині. І кому цікаве це відео, розпочнімо. Я виграла стипендіальну програму Туркія Бурслари, і в цю програму входить безкоштовне проживання в гуртожитку. Мій гуртожиток знаходиться в місті Сакарія, це в 2 годинах від Стамбулу. Його назва Сабахатін Заїм Öğrenci Kız Yurdu. І хотіла б зробити невеликий відступ, що це саме гуртожиток для дівчаток, тобто тут живуть тільки дівчата. Взагалі це, напевно, зрозуміло для Туреччини, але все ж таки тут є гуртожитки, котрі розбиті і на чоловіків, і на дівчаток, але це вже окрема історія. Заходячи в мій гуртожиток, ви бачите перед собою охоронців. Але щоб вийти і зайти, треба натиснути палець на спеціальний сканер, і тільки тоді ви можете пройти. Це зроблено для того, щоб посторонні люди не змогли зайти в гуртожиток, а також для того, щоб бачити, коли саме ви зайшли і в який час. Також є таке невеличке, але гуртожиток може вас впускати тільки до 11 години вечора. Тобто після цієї години можуть виникнути проблеми. Звичайно, на вулиці ви не залишитесь, але бажано приходити завчасно, щоб потім не пов'язувати з директрисою, писати якісь справки і все таке. На території гуртожитку є декілька блоків, тобто будівель по 5 поверхів, в кожному з яких є ліфт, охорона на першому поверсі, до якої ви завжди можете звертатися з яких питань, також кімната для навчання і кімната для молитви. Також в будівлі є камери спостереження, тобто протипожежні всілякі штуки, тобто для вашої безпеки. Розпочнемо ми наш тур по гуртожитку з коридора. Отак він виглядає, тобто усі по кімнатам. Також є смітники. І отака штучка для білизни. Сушилка. Зараз покажу вам просто обалденний вид з вікна. Також тут є вхід при евакуації. І зараз ми заходимо в мою кімнату. Вітаю вас! Ви в моїй кімнаті? Думаю, можемо розпочати з основної робочого нашого простору, де ми творимо усі наші роботи. Виглядають столи отак. Тут також є підсвітка, тобто отакої зручно. Як бачите, я тут так само повісила гірлянду, щоб було хоч якось затишно, хоч якось весело на душі. Потім зробила такі сніжиночки. Тобто намагаюсь прикрашати як можу. Як ви зрозуміли, ось ці номери – це номерок кожної дівчинки. Тобто, наприклад, 2 номер, і дівчинка спить отут. Наприклад, якщо 1 номер, то дівчинка спить отут. Тобто, якщо дівчинка спить на верхньому ліжку, то тоді в неї ота велика шафа. Якщо дівчинка спить тут, внизу, то в неї є нижній простір, куди покласти речі, але при цьому отака поменше шафа. Взагалі до цього було
3 спальних ліжка, тобто на 3 людини, але в цьому році через багату кількість учнів зробили 6 ліжок, і тобто двохярусні ліжка. Отакої. Як ви вже, напевно, зрозуміли, моє ліжко оце. Був Новий рік, і я вирішила такою прикрасити свій куточок. Моя подружка також. Подивіться просто, яка в неї гарна подушка. Отакою намагаємося зробити собі хоч якийсь затишок. Як я і казала раніше, ця кімната була розрахована на 3 людини. Отож, як ви розумієте, ось цей весь стіл був тільки на 1 людину. Але так як 6, то зробили один стіл на 2 людини. Ви скажете, як тут писати, як тут поміститися? Ми теж задавалися цим питанням, але якщо ви з один одним з своєю дівчинкою по парті розумієтесь, то місця може вистачити. Але при цьому нам поставили ще один стіл для роботи, і тобто, якщо комусь незручно, він може пересісти окремо. Так само за домовленістю, хто коли сідає саме за цей стіл. Отак він виглядає. Тут є видвижна поличка. Отака тумбочка, ще одна. Отам, пам'ятаєте, було, але там тільки 2. І от ще одна тумба. І ще одна тумбочка. А в кімнаті є батарея, тобто ми не мерзнемо. Як би в Туреччині не було тепло, але взимку все ж таки холодно, і за це просто великий плюс. І в коридорі так само є. І далі перейдемо в мою шафу. До речі, забула вам сказати, на дверцятах є отакий замочок, для того, щоб можна було зачинити дверцята на замок. Тобто купляєте отакий замочок. На жаль, його не видають, треба купляти, і отакою вішаєте, і ключики завжди з вами. Тобто, якщо можна покласти сюди ноутбук, там якісь прикраси або гроші, купляємо ось такий замочок і не боїмось, що хтось може бути. І так само, бачите, дівчатка повісила отут. Охорона тут є, камери спостереження є, але як-не-як за такими речами ми не можемо прослідкувати, і тому краще себе забезпечити, купити такий замочок, тим паче, коли шафа дозволяє з таким спеціальною штучкою. І, як на мене, це дуже зручно і вам на душі спокійніше. Відчиняємо ми шафу. Тут ви, як бачите, вішалки я докупляла сама, не було, але є штучка для вішалок, тобто отакою ми можемо повісити свій одяг. Тут в мене лежать сумки, тут потім косметичка, розчіска, тобто все таке. Верхній одяг, тут в мене рушники і піжама, і там все, що таке не потрібне, там шарф, все таке. Далі є отакі дуже зручні видвижні полички, тобто ви і туди можете щось покласти. І отака поличка, маленька шафа для взуття. Як казала я, усе взуття лежить в нас там, але отакою, щоб зручно і швидко щось переобути, одягаємо ось цю і тому не кладемо. Можемо розпочати з ванної кімнати. Дуже зручно, тобто коли тут хтось купається, в цю двері, це в нас туалет тут, тобто дівчинка може знайти, тобто розраховано на те, щоб ванна кімната не була на одну людину, а коли кому зручно, хтось може помити руки, хтось зайти в туалет, а хтось купатися. Отака система. Тут в нас світло, теж отака міні-батарея, щоб коли ви купаєтесь, потім весь пар і уся вологість ось цим батареї, тобто вона забирає своїм теплом. Отакою. Тут в нас я докупила з моєю подружкою отаку штучку для рушника та мочалки, дуже зручно. Не питайте, чому тут такі чорні плями. Це мінус цієї кімнати, але що поробиш. І ми купили з подружкою отакий органайзер, мені здається, дуже зручно. Ми сюди вмістили все, що нам треба, усі шампуньки, все таке. І виглядає воно дуже так мило і охайно.
Ну і тут у нас просто подивитися, яку ми круту штуку купили. Тут вона для фері. Тобто ви такою губкою нажимаєте і одразу там потрібна вам капелька на губці. Тобто не треба піднімати бутилку, наливати, тобто дуже зручно, як на мене. От такий в нас маленький куточок. Так, туалет я вам показала. І потім в нас йде душова кабіна. Це штучка для того, щоб коли ви покупаєтесь, прибрати всю воду отуди. Ну, тобто, отак от душ, гаряча, холодна вода, все норм. І як крючочок для рушничків. І отак, як я казала, зачиняються дверцята. І тобто вас ніхто не бачить. В цьому плані все дуже добре. Тут так само для рушників є ось така штучка. Стосовно харчування, в ціну цього гуртожитку, ну і завжди усіх державних гуртожиток, також забула сказати, що це саме державний гуртожиток, а не приватний, бо в приватних зовсім інша історія. Годують 2 рази на день. Тобто це сніданок та вечеря. В сніданок зазвичай входять огірки, помідори, оливки, також інколи омлет, інколи це хліб з маслом та медом, тобто кожен раз якась інша нова штучка. А на вечерю це зазвичай суп, потім це основна страва та або десерт, або салат. Також у кожні ці 2 прийоми дають обов'язкову пляшку води. І це дуже зручно, як на мене, і важливо, безкоштовно. Тобто просто в деяких гуртожитках дівчатка мені казали, що такої опції нема. І також забула сказати, на сніданок обов'язково дають чай. Стосовно невеличких розваг, по всій території гуртожитку є лавки, тропинки, по котрим ви можете пройтись і подивитись на сади з квітами. І на такі прекрасні види, як зараз позаду мене, на гори і всяке таке. На території гуртожитку спортмайданчик, де завчасно попросивши у охоронців, ви можете взяти м'яч або ракетки для бадмінтону і пограти в баскетбол, волейбол, все, що вам завгодно. В будівлі їдальні є настільний теніс, потім більярд, де ви можете пограти, а також є кімнати для кружків, тобто де ви можете поробити щось своїми руками. В цій же ж будівлі є кімната для конференції і кімната, де ви можете попрацювати. Вона є в цій будівлі, а також є в кожному корпусі, як я раніше казала, в блоці. І це дуже зручно, бо там, по-перше, тихо, а по-друге, там є інтернет, бо він та по всій території гуртожитку є, але ловить він найкраще саме там. І там дуже спокійно. А по-друге, це те, що він знаходиться зовсім поруч вас, ця кімната, і тобто ви в будь-який час можете піти. Бо, наприклад, бібліотека, вона не так поруч знаходиться, і інколи там навіть не вистачає місць, особливо під час екзаменів. Окрім цього, є пральні кімнати з сушильними машинами, де, знову ж таки, попередньо записавшись у охоронців на зручний вам день та час, ви можете прийти, киданути, одразу ж посушити, і ви можете не переймати, що ваші речі не висушаться. Окрім цього, кожен день або через приходять прибиральниці, котрі повністю прибирають кімнату, ванну кімнату. І це також дуже зручно, бо погодьтесь, не завжди під час екзаменів особливо, та просто коли
отака каша з уроками, є час саме на прибирання. Це дуже класно, як на мене. Стосовно обіду, поруч з гуртожитком та біля самого університету є їдальні, в котрих ви можете поїсти за 5 лір, а це 10 гривень, просто повноцінний класний обід, де є і суп, і основна страва, і все таке інше. Ну і, друзі, ніби все розповіла, все, що могла, і якщо вам сподобалось це відео, і ви би хотіли більше дізнатись про життя студента без батьків в Туреччині, як тут і що, пишіть мені обов'язково в коментарях, на які саме теми ви б хотіли бачити відео, і я обов'язково для вас зніму. Буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите підписку, вподобайку на цьому відео, бо ця підтримка для мене дуже важлива, бо починаючим каналам завжди важко, але я дуже вдячна кожному підписнику на моєму каналі і за те, що ви зі мною поруч. Ще раз дякую за перегляд цього відео і па-па!